мене на руках дозвола за підписом Грицейчука, або я не знаю, які надавали державному підприємству СЛАБ Березнівський Держспецслісгосп проводити суцільні санітарні рубки. Але за 13-й рік, за 14-й, але суть не в тому, а в тому, що згідно рішення Вищого господарського суду, ДП «СЛАБ Березнівський Держспецслісгосп» не міг апріорі проводити ці роботи, так як не є постійним лісокористувачем. Ось. Вищий господарський суд. Збиток 112 тисяч гривень. Це тільки по цьому. Хотіли спитати, які були перевірки у них. Чи це податкової, чи КРУ. Хотіли би, є у нас певні матеріали, але ми хотіли подивитися результати перевірки. Безумовно, буде звернення на міністра управління лісового, як правильно, та мисливського господарства. Міністра немає. Нічого, нічого. Лісового, це не саме головне. Лісового, вони міняють постійно. І, безумовно, буде до керівництва області, і до будемо ініціювати ще, якщо не було перевірки, будемо ініціювати комплексну перевірку, будь ласка, господарчу з нашим представником або повноваженим нашим представником фахівцем. Чи він на лікарняному знаходиться вже 12 днів, значить, у нього там криза. Його сьогодні капають. Попросив сказати, що коли він вибачиться з лікарні, буде майже все нормальне здоров'я, тоді він буде скаже, що... А хто дав вас посаду? Хто це? Я сказав, що ви літо перебачите в пекло. Я скажу. Значить, представлення починаю. Прошу, преса бере в кого інтерв'ю? Так, йдемте з того, що не кричали, я вам все розкажу, бо я бачу... Чекайте, кому ви хочете в інтерв'ю? Пресі, пресі. Ні, преса з нами. А я вам... Преса з нами, ми є громада. То ви послухайте. Будьте чемними і представтесь. Нормальні люди. Не мішайте, будь ласка. Ні, це ви поводите нещерну культуру. Я представлюся, я представлюся. Цю людину. Це помічник Романа Коваля. Як ви звали? Я не помічник. Ви помічник Романа Коваля. Я ніколи не був помічником. Ви заступник Романа Коваля. Представтесь, будь ласка. Я інженер по нагляду та будівництву лісових автомобільних доріг. Чекайте, моє прізвище Сурок Василь Кіндратович. Значить, він мене, я сьогодні уповноважений заявити, то він сказав, коли він виставить, тоді будемо робити. То раз. По-друге, значить, ілюстративний комітет, їх три є в області. Ну як неправда? Вже їх три зареєстровано. Чекайте. Значить, закону про реєстрацію немає, і то все бігало бамута, тут є дурниця.